З болем, гіркотою та сльозами. Сьогодні в Прилуках попрощалися зі своїми героями – Анатолієм Позняковим та Михайлом Поляком. Обом назавжди 47, обом доля присудила увійти в історію вірними синами українського народу. Анатолій Позняков – уродженець міста Прилуки. Народився 7 вересня 1976 року. Навчався у середній школі номер 14 та СПТУ 34. Пізніше проходив службу у Збройних силах України. З 2003 року працював завідувачем господарства міського будинку культури. Любив життя, рідних, друзів, свій край і Україну. У вересні 2023 року був призваний на військову службу. Отримав поранення у районі населеного пункту Курахове Донецької області. Лікувався у госпіталі, а на реабілітацію був доправлений у рідне місто. На жаль, ускладнення від поранень спричинили непоправну втрату. Я хочу низько вклонитися сім'ям загиблих наших героїв за те, що вони народили і виховали справжніх українців, справжніх воїнів. Наше з вами останнє, що ми можемо зробити, це провести їх останню путь і завжди пам'ятати про їхній величезний подвиг, який вони звершили. А вони піднімуться на небеса і приєднаються до нашого небесного воїнства, і з небес будуть охороняти і оберігати мирне життя нас і наших дітей. На щиті додому повернувся ще один герой. Михайло Поляк народився 26 серпня 1976 року. Навчався у Богданівській загальноосвітній школі. По закінченню навчання був призваний на службу в армію. Після служби працював на будівництві у Словаччині та Києві. У 2014 році проходив службу у зоні антитерористичної операції. Воював у Лисичанську, Щасті, Дебальцевому. З початком повномасштабного вторгнення добровольцем пішов до військкомату і 27 березня 2022 року був направлений у 26-ту бригаду, яка дислокувалася у Бердичеві. Воював у Сєвєродонецьку, Лисичанську, Бахмуті. Згодом був переведений у 31-шу окрему механізовану бригаду і воював поблизу населених пунктів Мар'янка та Курахове. Загинув 5 грудня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новоолександрівка Донецької області. Ви пам'ятаєте, 2 роки назад майже ворог стояв на підступах до нашого міста. Завдячуючи таким, як полегли наші воїни, вороги були відкинуті з чернігівської землі. Нам їх потрібно пам'ятати. Ми пам'ятати повинен кожен, кожна громада, пам'ятати повинна держава. І я щиро вірю в те, що їхня загибель не буде даремною, що на місце їх стануть тисячі нових воїнів, які не дадуть плюндрувати нашу землю, і ворог дізнається в кінці кінців нашу козацьку силу. Безжальна війна забрала життя українських воїнів, відданих захисників своєї батьківщини. Анатолій Позняков та Михайло Поляк навіки залишилися в строю. Сьогодні вірні сини знайшли свій спочинок на Прилуцькій землі та приєдналися до небесного війська.